Рівне стало першим і єдиним в Україні містом, яке реалізує проєкт Net Zero. Він спрямований на зменшення кількості викидів вуглекислого газу у повітря. Ініціатива реалізації проєкту Net Zero є свідченням того, що місто прагне бути лідером у боротьбі зі зміною клімату та переходу до більш сталого майбутнього. В Україні ще жодне місто не співпрацювало з Європейським Союзом і програмою «Горизонт» по цьому напрямку і не залучило такий грант, який спрямований на те, щоб розробити, по суті, концепцію розвитку міста до 2050 року, направлену на зменшення викидів СО2, тобто вуглекислого газу, в межах громади. Проєкт створення концепції Net Zero для міста Рівне реалізовує Рівненська міська рада та Національний університет водного господарства та природокористування. 25 вересня відбувся круглий стіл на тему «Екологічні заходи нейтралізації негативних впливів викидів СО2», оскільки викиди вуглекислого газу є однією з головних причин кліматичних змін. Тому впровадження заходів для їх зменшення та нейтралізації є надзвичайно актуальним завданням. Зазначають, є два напрямки, завдяки яким можна досягти основних цілей у цьому проєкті. По-перше, це перейти на відновлені джерела енергії. Відповідно, там є вимога по технічним, організаційним, управлінським і іншим заходам. І з другого боку, якщо вже є ці викиди, зробити так, щоб шкода від них була менша. Таких викидів було менше і шкода було від них менше. І саме екологічні заходи є одним із важливих інструментів для досягнення цієї цілі. Проблема великих викидів вуглекислого газу в повітрі існує майже в кожному місті України. На жаль, люди досі палять листя, не сортують сміття. В межах програми запланована і взаємодія з рівнянами. Зокрема, передбачені обговорення та навчання голів ОСББ щодо основ енергоефективності. По суті, ми будемо впроваджувати систему моніторингу. Почнемо з муніципальних будівель, де погодинно буде здійснюватися збір інформації в одну базу даних, яка буде проводити автоматично аналіз і продукувати певні рішення, з якими можна буде ознайомитися в центрі енергоефективності, який буде відкритий в місті Рівному. До реалізації цього проєкту долучатимуться студенти, викладачі НУВГП. До більш практичної частини залучатимуть фахівців у сфері екології. Прикладний аспект буде пов'язаний з тим, що ми для реалізації формування концепції Net Zero ми стараємося взяти не тільки теоретиків, а й тих людей, які з практичної точки зору мають певний досвід і будуть нам допомагати саме сформувати концепцію, вибрати ключові параметри, які будуть поставлені в основу концепції. Проєкт реалізується за кошти Європейського Союзу. Додамо, Рівне має створити муніципальний енергетичний паспорт, який допоможе виявити найбільш енергозатратні об'єкти та процеси, а також розробити ефективні заходи щодо енергозбереження та розробити сценарій переходу міста до нульових викидів вуглекислого газу до 2050 року. Людмила Жук, Павло Стецюк, Дмитро Сухан. Новини Рівного.